Тянется она, не знает. Да и хрен с ней, со Славой. Разобраться бы с этой идеей. Thank you.
Stalker, if you want to enter, holster your weapon!
жити хоче, свободне місце знайшлося. Взяти все, курва, під контроль. Раз не по їхньому, значить треба знищити. Дістатися б до Прип'яті, скільки то усього про неї чув, а бачити до пуття й не бачив. Повторити, бо тут зараз гарно за життя і з правильним хлопом. Hey, bro.
це такі люди. Вчора ще одне одного закопати були готові, а нині он до під єдним дахом живемо. То славно було б зараз ніштяка якогось правильного заточити. Хей, бро. Та хай їм греть, ці кляті долгості вже запарили. Та ні по-людськи не живете, ну то йдіть козлами, іншим хоч жити давайте. Ну, фанатики чути. Воно завжди виходить. Тільки людина малесенький шматок плати тримає. Одразу ти познає, як отяти. Слухаю тебе. Hey there. See you around. I'm listening, man. You're a touch pale, buddy. Stay out of trouble. А тепер під одною крышей живем. Holster that weapon, friend. You're a touch pale, but... Next. Take care. What's up, bro? Мам, чинного пуза вилі. Hello? Pop in sometime. It can be fun around here. Хоч
хоч би товар якийсь вартий підкидали, раз тут не рости, хай він зреться лише засад. То без шишок, курва, то кашлючий. Главное особо не расслабляться ни при каких условиях, а то быстро тебя на тот свет спровадят. Не зона, так те злобные чуваки, что по ней шарятся. Вот как оно завжди выходит. Тільки людина маленький шматок влади отримає, одразу пиз, познає, як отдати. Слухаю тебе. Бракує дівок в лісі. А у Азота? Howdy ho, bro. Sup? Later. Дістатися б до Прип'яті, скільки то усього про неї чув, а бачити до пуття й не бачив. Добраться бы до Припяти. Столько всего про нее слышал, а видеть толком и не видел. Что в месте по-людскому жить не давали? Что тут началось? Кто в той долбаной курва вояки скоти лишили уже зону спокою? Чтоб усім, кто вільно жити хоче, свободно місце знайшлося. Все треба під себе підняти, усе, курва, під контроль. Раз не по їхньому, значить треба знищити, ідіоти. Господи, хоч би товар якийсь вартий підкидали, раз тут не рости, хай їм треться лише засада. То без шишок, курва, то кашлючий. То славно було б зараз віштяка якогось правильного заточити. Ні, хто як, а я хочу додому. Гори на полонину, там клімат для здоров'я корисний. А тут же, господи, ти, боже мій, очі моїх не бачили долу, ці бандюки, звірина тупа. Главное особо не расслабляться ни при каких условиях, а то быстро тебя на тот свет спровадят. Не зона, так те злобные чуваки, что по ней шарятся. Ну а який сотник? Буфло одне, але ж із шкіри бреться, все б йому командувати, особливо наверх спичати.
прийшов би в контору менеджером, чи то в армію на контракт. Точно, ото його в армії йому якраз і міст. You're a touch pale, buddy. Stay out of trouble. Дістатися б до Прип'яті, скільки то усього про неї чую. Слухаю тебе. Hey there. See you around. Hail and well met. What's new? Тут нема розуму, значить недоумок або долгове. Зону під контроль. Обалдеть, з автоматом. Що до них не доходить, для кого старається?
Attention! An emission is approaching. Find cover immediately! Attention! An emission is about to hit! Find cover immediately! Thank you.
Sup? Later. Подобається мені тут. Не те, щоб не пря, зовсім навіть навпаки. Воно швидше б назад. Халло! Добраться бы до Припяти. Столько всего про нее слышал, а видеть толком и не видел. See you. Принимай гранату! Come on over, bro! Hey there! See you around. Та руки звідки треба ростуть. Шкода тільки з довговцями всі тусує. Pop in sometime. It can be fun around here.
Ну, розповідай. Уважно тебе слухаю. You're a touch pale, buddy. Next. Take care and stay healthy. Скільки то всього про неї чув, а бачити то пуття й не бачив. Добратися буде Прип'яті. Столько всього про неї слышав, а видів толком і не видів. Не ховай волини, пацани! Як не зона, так ті злостиві чуваки, які не прикидаються. От як воно завжди виходить? Тільки людина малесенький шматок влади отримає,
Одразу піс його знає, яка цяця стає. Ніхто яка, я хочу... Come on over, bro! I've got all the shit! Кліма для здоров'я корисний. А тут же ж, господи ти, боже мій, очі моїх не бачили долу, і бандюки, звірина туба. See you. You think you're hard or something? See you over there! For the time
хоч би товар, який важко підкидали на тут, не розтихає, вже не лише. Добре, що там, тока ж. Тусі не розслабляти за жодних умов, а то швидко до мене той світ відправлять. Як не зона, так ті злостиві чуваки, які он де поніставляться. Ah!
Щоб ти... Yeah.
Так іронія долі. Вчора ще одне одного закопати були готові, а нині он де під єдним дахом живе. Attention all stalkers and anyone else who cares. Yanov is secure again. You're welcome to visit anytime. Ще за звірів, їй-богу, навіть тут, тут дупу одне одному щохвилини крити треба. А вони все чупляться та чупляться. Ну я не розумію.
цьому ані з військом, ані з долгом не домовитись. Не хочуть вони подобно. Вони нас вбивають, і ми їх різати будемо, щоб дійшло. You're a touch pale, buddy. Не, не нравится мне тут. Скорей бы назад. Yeah.